Усі українці, які потребують субсидію, її отримують. Таку заяву зробив Анатолій Рева, міністр соціальної політики України. Він повідомив, що громадянам України, дохід котрих є нижчим, ніж мінімальна зарплатня, не мають права відмовляти в отриманні субсидії. Пенсіонери, які отримують житлові субсидії, будуть отримувати субсидію і надалі. Якщо їхня пенсія не зростає, а зростають тарифи, це означає, що ту частку плати, яку платять вони, вона залишається незмінною, а зростає житлова субсидія, яку в вигляді державної допомоги платить держава. Таким чином, люди більше платити не будуть, ніж платять сьогодні, а держава буде витрачати більше на їх підтримку. І таким чином, ця система забезпечує можливість незаможним людям бути спокійними за те, як розраховуватися за житлово-комунальні послуги. У нас є велика частина людей, які замість житлових субсидій отримують пільги. Ну, в першу чергу, пільги стосуються в оплаті за житлово-комунальні послуги ветеранів війни. Інваліди війни мають право на 100% пільгу в оплаті за житлово-комунальні послуги в межах соціальних норм житла і житлово-комунальних послуг. 75% пільги мають учасники бойових дій і особи до них прирівняні. І 50% мають право на пільгу учасники війни. Але щодо учасників війни, то там залежить ще все-таки від їхнього доходу. Якщо їх дохід не перевищує певну величину, то вони мають право на пільгу. Якщо перевищує, тоді вони право на цю пільгу не мають. Враховуючи те, що у нас тарифи зростуть на газ на 23,5%, і починаючи з цього опалювального сезону будуть враховуватися підвищені пенсії в 2017 році і зростання заробітних плат протягом першої половини 2018 року, а вони за даними Держстату виросли на 25%. Таким чином, зростання тарифів буде компенсовано зростанням тих соціальних стандартів, які відбувалися протягом 2017-го, першої половини 2018 років. А тому більшої суми, ніж по факту потрібно в 2018 році, ми не передбачаємо. За словами міністра соціальної політики, зменшення бюджету на субсидії на 2019-й обумовлено тим, що уряд був винний 16 мільярдів гривень за попередні роки. Цей борг мають виплатити. Нагадаю, цьогоріч у бюджет було закладено 71 мільярд гривень на ці потреби. Наступного – 55 мільярдів гривень.